маленький мікрофончик такий стоїть. Дитина йде, дитина йде. О, дібозі. Хо-хо-хо. Привіт, привіт. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Як вас звати? Мене звати Даша, мені 8 років, я з Черкас. Так, і ти до нас приїхала для того, щоб? Щоб виграти один мільйон. Вау, Даша, це вже дуже крута ціль. Чекайте, а тут дають мільйон? Чи? А ти що, не знав? Ні, не в курсі. Ні, не півмільйона дають. Слухайте, Дар'я, Дарино, я маю вам сказати одну дуже невтішну новину. Сподіваюсь, ви витримаєте її гідно. І після того, що я вам скажу, не розвернетесь і не підете. Дивіться, півмільйона – це все, що тут є. Шкодася! Все, до побачення. До побачення. Дядя Сережа. Ну не знаю, вмішано і хороші гонорари, в разі, якщо що, вона докине. Ну знаєш, мені до твоїх гонорарів ще... Так, я бачу, зараз стоїть два пілони. Тобто ти будеш зараз нам показувати повітряну акробатику на пілонах. Мені просто сподобалось. Це стоїть така труба, і на ній можна робити якісь трюки. Труба. То ти моя миленька. Це насправді досить важкий вид спорту. Ну, буває боляче, буває ні. Намотали, далі тренуємося. Це вона вся в синцях, ну і плечі всі так само стерті до крові. Ми коли гуляли на вулиці, на майданчику, всі на нас дивилися, що мама там дитина не б'є, вже дитина в синцях. Я її не змушую, там, за руку не веду силою. Вона біжить із захопленням на заняття. Я розумію, що це їй подобається. Кожен синець я виціловую. Щовечора перед сном вимазую, виціловую. Ми сиділи на дивані, дивились телевізор, побачили рекламу «Україна має талант». І от ми сіли з нею, заповнили заявку вдвох. Ось ми тут. Я знаю, що моя дитина особлива, але є такі речі, про які ти не думаєш, що вони можуть трапитися з тобою. Але вони трапляються, виявляється. Готова? Так. Не хвилюєшся? Трошки. Не треба. Ми тримаємо за тебе. Давай, давай. Давай. Все буде класно. Давай. Кулярки зняла. Така гарненька, така красивенька, така. Мамо? Висота, подивись, для неї яка. Люди такі, люди такі, сотнями в тандемі зі своїми підсумками стриктю осьому, а герцями, герцями сповнюють все сенсами, сенсами. Класно. Я б лишила його на людей, на кутів, а б
пошила усіх, я люблю котів. Це дуже складний трюк. Справжня артистка. Дякую. Артистка, ти проживала зараз свій виступ, а я проживала разом з тобою. Це неймовірно, ти така крута. І я, звісно, кажу тобі так. Дякую. Дашуля, трюки, вони неймовірні, вони круті. Багато дорослих пілоністів не роблять такі трюки. Ти надзвичайна, найсильніша пілоністка, яку я бачив. Це був дуже дорослий номер, тому що він був наповнений дорослими сенсами. І цим він трошки контрастував з вашим віком, але я поки що ще не розібрався, чи це добре, чи це погано. Я кажу тобі так. Все. А я скажу тільки так. Три так. Дякую. Я бажаю вам потрапити до фіналу і обов'язково зустрінусь. Будемо спробувати. Ради знайомства. Ти розумний. До побачення. Дякую. До побачення. Ах, ракета.